Хмельничанин Тарас займається на тренажері для стабілізації ходи у відділенні медичної реабілітації міської лікарні. Так, каже, відновлюється після травми спини. У чоловіка був перелом шийних хребців. Вдома нема такої змоги займатися, тут все-таки краще. Слідкує за виконанням вправ пацієнта фізичний терапевт Сергій Голуб. Всі м'язи абсолютно майже є спастичними, важко працювати. Наша основна задача – покращити його ходу. Зробити так, щоб ризик падінь став в рази менший. Відділення медичної реабілітації на 30 ліжок в Хмельницькій міській лікарні відкрили торік у липні. Наразі, за словами директора медзакладу Валерія Гарбузюка, кількість місць тут збільшили вдвічі. Відділення медичної реабілітації Хмельницької міської лікарні, по суті, є унікальним, тому що деякі заклади в області займаються реабілітацією, але не на тому рівні, на якому це почала робити міська лікарня, тому що в нас найновітніше обладнання, у нас мультидисциплінарна команда, яка знає і розуміє, що має робити. Відділення робили, каже Валерій Гарбузюк, відповідно до державних будівельних норм з урахуванням потреб пацієнтів. Також закупили функціональні ліжка з регулюванням висоти. Вони електро мають привод, вони комфортабельні, їх протипроложніві матраси на них, на кожному ліжкові. Відповідно, що людина буде з комфортом проходити реабілітацію. Для розширення відділення використовували кошти з різних джерел, розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Для того, щоб реабілітаційне відділення запрацювало на 60 ліжок, було витрачено понад 10 мільйонів гривень. Тут кошти міського бюджету, тут кошти, власне, свої кошти міської лікарні. І найголовніше, що хочеться відмітити, тут кошти наших друзів-благодійників. До відділення медичної реабілітації за рік його роботи звернулися 500 пацієнтів з ортопедичною та неврологічною патологіями, говорить завідувачка Лідія Панделі. Тут, з її слів, з ними працюють 25 фахівців. У нас працює мультидисциплінарна команда, яка складається з лікаря фізичної реабілітаційної медицини, в нас є лікарі-неврологи, потім в нас є медсестри, це вкрай важливий сегмент мультидисциплінарної команди, які цілодобово спостерігає за пацієнтом, це фізичні терапевти. Також, за словами Лідії Панделі, в команді є ерготерапевти, терапевти мови і мовлення і психологи. Реабілітація у відділенні безкоштовна і для цивільних, і для військових. У планах, каже Лідія Панделі, облаштування вуличного простору для відновлення пацієнтів і на свіжому повітрі. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.